Зараз будемо давати тут клятву. Перше я. Добре. Дивись, я, перебуваючи з тобою в шлюбі, вже 20 років, ні разу тобі не зрадила. Якщо я би то зробила, то можу, курва, здуріти на голову. Зазулька моя, та де би ти таке мені зробила, тако би мене ранила. Я знаю, що ти у мене вірна. Добре, давай не підлизуйся. Давай тепер ти. Піднімаєш руку і кажеш, що ти мені зраджував під час нашого Нема шлюбу. питань. Я даю клятву, що я не зраджував тобі з ніяким чоловіком. Тут не чоловік, то я говорю за чоловіка. Тут ти маєш сказати, що ти мені ніколи не зраджував жінку. Якщо ти мені зрадив, то ти можеш з розуму зійти, розумієш? Дурний бути. Не А ну так давай. понял. Я... Чуєш, а ти що, точно хочеш, щоб я з розуму зійшов? Ах, йоп твою мать!